Вінницькому травматологічному пункті пацієнтів стало на 20% більше. Вчора була відлига, вночі мороз. Як результат, на ранок вода замерзла, тож дороги та тротуари міста вкрилися кригою. Лікарі швидкої допомоги констатують, переломи отримують частіше за все люди похилого віку. Травматологи кажуть, вінничани переважно ламають гомілково-ступеневий суглоб та променеве зап'ястя. Тему продовжує Ольга Сольвар. Комусь весна, а комусь травматологічний пункт. Це лише вдень у Вінниці відлига. Вночі дороги та тротуари міста вкриваються тоненькою кригою. Сьогодні, у понеділок, у Вінницькому травматологічному пункті черга. Роботи у лікарів вистачає. Ви бачите, як накладають гіпс вінничанину Олександру Шматкову. Чоловіку вже зробили рентген та поставили діагноз. Звечора замерзло, ну я не розчитав, вийшов по сходах. Кімнатних тапочках. Вони слизькі. Перелому як такого немає, але зв'язки нарушені в колінному суставі. Таких, як пан Олександр, за останні дні у Вінницькому травмпункті стало більше, каже завідуючий Ігор Куленко. В межах 50-60 людей на добу травмованих. Для нас це майже верхня границя норми. Поки наша знімальна група працювала, до травмпункту привезли ще одного пацієнта. На камеру говорити він не захотів. Лікарі швидкої, яка доставила його, розповіли, чоловік теж послизнувся і зламав шийку стегна. Ця травма сталася ще 10 числа. Він прибирав сніг там лопатою, ходив на подвір'ї, послизнувся, впав і все. Перелом шийки стегна. Ну, травма серйозна. Там прогноз такий, знаєте, поганий. Людина тривалий час буде прикута до ліжка. Тим не менш, Віктор Голоскевич каже, цієї зими переломів стало менше. Менше було травм цьому році. Я так думаю, що менше все-таки. Можливо, це якась заслуга комунальних служб нашого міста. Ну, таким разом все-таки трошки краще ситуація в цьому році. На завтра синоптики теж передають нічні заморозки та ожеледицю. Лікарі-травматологи радять у такі дні оминати слизькі ділянки та ходити у зручному взутті. Вінничанин Олександр Шматков урок про зручне взуття засвоїв назавжди. Добре, що не переломи, будемо так казати. Але все одно не... Це не добре, бо завтра день народження. Зробив подарунок сам собі.